Зрештою, побачимо, як воно буде наступні півроку. І йдемо до теми всеукраїнської. Сьогодні було гаряче у Верховній Раді, обговорювали земельне питання. Тисячі, якщо вже точно понад 4 тисячі правок до земельного закону планують внести народні депутати. Сьогодні обговорювали, билися. Було дуже багато, насправді, яскравих і не зовсім зрозумілих і приємних епізодів в Верховній Раді. Зараз поспілкуємося з нашим журналістом у стінах Верховної Ради. Це Аніта Прасад, вона з нами на прямому зв'язку. Отже, що відбувається і як завершився день у Верховній Раді? Короткий підсумок. Вітаю студію, вітаю всіх глядачів. Зауважу, що наразі закінчилося вже вечірнє засідання Верховної Ради України. Народні депутати розглядали правки до земельного законопроекту. Загалом сьогодні був дуже цікавий плідний день у Верховній Раді. Депутати розглядали правки, і все це відбувалося на тлі одразу двох мітингів у центрі столиці. Зокрема, під стінами Верховної Ради сьогодні мітингували за те, щоб взагалі зняти земельний законопроект і розгляду порядку денного. І говорили про те, що спершу варто провести референдум. Тим часом на Банковій під стінами Офісу президента представники аграріїв говорили про те, що хочуть, аби ринок землі все ж таки запрацював, але вводити його треба поетапно, спершу для фізичних осіб. Зранку у приміщенні Верховної Ради України був президент України Володимир Зеленський, який спілкувався із представниками монобільшості і переконував їх голосувати за земельний законопроект. Ця ситуація доволі не вдовольнила депутатів інших політичних сил. Зокрема, говорили вони про те, що мав би президент спілкуватися з усіма без виключення народними обранцями. Саме ж засідання починалося з трьома перервами. Постійно воно переносилося, адже відбувалися постійні політичні консультації. І зрештою ми побачили блокування трибуни, яке тривало аж до самого завершення вечірнього засідання. Так само була заблокована президія. Зокрема, очільниця фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко прийшла до президії, зламала мікрофон спікера Дмитра Разумкова, таким чином унеможлививши його роботу, і головування перейшло до Руслана Стефанчука, заступника Разумкова. Зауважу, що так само сьогодні відбулася і сутичка у стінах парламенту під самим куполом. Почувалися депутат від «Батьківщини» Сергій Власенко та народний обранець від «Слуги народу» Артем Дмитрук. Після чого у президії відбулася штовханина між представниками цих двох політичних сил. Зважу, що до самого завершення засідання відбувалося і блокування президії, і трибуни. Втім, депутати продовжували розглядати правки, зупинилися на 184-й, загалом понад 4 тисяч, і затвердили, підтримали лише одну, номер 48, яка стосується того, аби протидіяти земельному рейдерству. Завтра народні депутати після години запитань до уряду повернуться до розгляду правок до земельного законопроекту. На думку депутатів, якщо, власне, такими темпами буде відбуватися розгляд законопроекту, то на голосування депутати зможуть вийти приблизно за 2-3 пленарні тижні. Поки що це вся інформація, студія вам слово. От що значить досвід Юлії Тимошенко. Прийшла, зламала мікрофон, вивела з ладу Разумкова, який потім спускався на депутатське місце, до речі, говорив. Оксана Юринець, ну, насправді, дуже багато сьогодні було так і смішних, і грішних моментів в Верховній Раді, а обговорювали важливе питання, як ви прокоментуєте сьогоднішній день. Не беруть все ж «Слуги народу» в турборежимі закон про землю. Вирішили розглядати правки. Про що це свідчить? Вони готові прийняти цей закон чи не готові? Доброго вечора усім. Ну, я скажу вам відверто, не дивилася я засідання Верховної Ради. Але це зараз повна процедура, за якою треба пройти всі 4 тисячі правок і треба дуже активно працювати, аби встигнути прийняти те, що, напевно, було прогнозовано прийняти цього тижня. І такі випадки, вони не є поодинокими, це є така традиція українського парламенту, і в нас були дуже багато, скажімо так, таких законопроєктів, які розглядалися саме так. Я рахую, що це є позитивно, напевно, можна було відстояти, що, власне, кожну поправку пройти окремо. Є запобіжники, і якщо буде ефективна праця, якщо буде прозорість, то я думаю, що ми всі зрозуміємо, за що саме буде проголосовано. Це є позитивно. Хоча приклади були і такі, коли, пройшовши усі правки, ми могли отримати підписаний результат абсолютно інший, або на сайті з'являлися абсолютно інший документ. Отут треба буде вже припильнувати. Але все, що є заховане, зараз починає ставати явним. І я думаю, що запобіжники небезпечних моментів будуть зняті в силу того, що це буде розтягнуто в часі. Якщо ми зараз згадаємо на початку задане питання про... Знаєте, мені, наприклад, не подобається, що в нас в область призначають координатора з проблемних питань. Я би сказала, напевно,
по-іншому, і президент би мав сказати, що це є той господар, який буде говорити стратегічно про розвиток Львівщини. Ми не є тим регіоном, який визначається виключно проблемою для когось. Ми, я вважаю, рушієм і флагманом для української не лише політики, а взагалі розвитку і економіки, і багатьох інших речей. Так, дуже сумно, що, на жаль, Львівщина, не будучи представлена півтора місяця, пропустила економічний форум, який відбувався в Жешові. А це Україна, Європа, а це стратегічно важливі наступні кілька років ресурсів, які ми можемо отримати. Транскордонній міжрегіональній співпраці. Отут, я вважаю, треба дуже швидко надолужувати і наздоганяти. В 2010 році, ставши депутатом Львівської обласної ради, я би сказала, що тоді Денис Шмигаль, як професійна людина, це, напевно, такий, скорше за все, технократ, який знає і вміє працювати. Я би дуже хотіла, аби дійсно, як тут було згадано, вдалося, бо нам всім тут жити. А більше того, Львівщина дуже прискіпливо до всіх тих речей буде дивитися. Ми це дуже добре розуміємо. І я впевнена, що часу не буде для того, щоб довго думати. Треба приймати рішення, буде дуже ургентно. Але знаєте, от ви назвали суму ДФРР, це 360 тисяч, так? Це є 1/10 з того, що має місто Львів. Я би дуже хотіла, щоб львів'яни розуміли, що сьогодні Львів, маючи понад 4 мільярди бюджету розвитку, має мати можливість розвиватися, має отримувати нормальну інфраструктуру. І ми маємо зрозуміти, що сьогодні від вдалого керівництва, ефективного використання коштів має бути користь громаді. Отут будьмо пильними і пильнуємо за тим, що буде відбуватися як в області, так і в місті. Маємо сказати. Маємо сказати зі стін Верховної Ради. Там є народний депутат від «Слуги народу» Олена Мошанець. Доброго вечора вам, пані Олено. Доброго вечора. Які у вас враження від нинішнього засідання Верховної Ради і які прогнози, коли закон і той, за який ви голосували в першому читанні, буде проголосовано, коли всі правки розглянуть? Я зрозуміла питання, дякую за запитання. Дивіться, за різними підрахунками на це може піти від декількох днів до декількох тижнів. Все буде залежати від того, як часто і які саме правки наші колеги по фракціям будуть ставити на підтвердження. Сьогодні здавалось таке враження, що відбувається затягування цього процесу, оскільки якщо кожну правку правильно розглядати за регламентом, правильно обговорювати, а якщо ще є певні ремарки, тобто звертатись, наприклад, там до когось в залі і відповідати, відповідно, то це затягує процес. Ну, от я кажу, від декількох днів мій прогноз до декількох тижнів. Ну, от наразі в 19:29 закінчилось засідання, я вам хочу показати зараз Верховну Раду, що тут відбувається, тому що я прямо в залі, вже трибуну партії Юлія Володимирівна Тимошенко зі своїми колегами звільнила, але якщо бачите, там на задньому плані вони якраз зараз спілкуються, і я думаю, що вони якраз визначають, у котрій годині приходити завтра і який графік чергувань біля трибуни. Ну, тому що це є Пані Олена, якщо можна запитання, ну це не закрита інформація. Сьогодні вранці на фракцію приходив Володимир Зеленський. Які в нього настрої? Який закон він просить, і чи взагалі він просить фракцію прийняти цей закон якомога швидше про землю? Так, сьогодні був пан Зеленський, це було одне з питань, яке розглядалось, дуже багато було запитань від наших колег. Ви ж розумієте, що навіть в нашій політичній силі є люди, які відкрито говорять про те, що вони не будуть підтримувати цей закон, але ми нормально з ними спілкуємося. Як правило, мова йде про кількість землі, яка може концентруватись в одних руках фізичних там чи юридичних осіб, про іноземців, про референдум, про народовладдя. Це ключові питання. Ми вже декілька тижнів з цього приводу сперечаємось. Пан Зеленський так дійсно був і закликав всіх підтримати цей законопроект. Важливий аргумент номер один, що це є правилами цивілізованого європейського ринку. Подивіться на інші країни, зверніться до досвіду найкращих країн. Земля – це такий самий товар, як і всі інші ресурси, але дійсно з деякими специфічними особливостями. І ми ці особливості передбачили в нашому законодавстві, забезпечивши умови не такі, як того вимагають інші політичні сили та суспільство. А другий момент, що відкриття ринку землі вимагають наші іноземні партнери, і пан Зеленський нам про це нагадав, оскільки від цього буде залежати наша позиція в Європі, в світі, можливість доступу до кредитів МВФ, можливість доступу до світових грошей. Це були такі два аспекти, які він нас переконував. Маю питання до вас. Знаєте також про те, що суспільство розділилося стосовно цього питання. Є люди, які категорично проти цього відкриття ринку землі. І йшлося також про те, і президент говорив,
заявив, що спершу ми приймемо законодавство про референдум, проведемо референдум і запитаємо українців, що вони про це думають. На якому етапі зараз це? Чи йшлося сьогодні, і зокрема на вашій фракції, про те, що, можливо, перед тим якось варто було би ще запитати про це українців? Так, це питання обговорювалося. Я хотіла договорити з попереднього моменту, що ми закликали пана президента прийти сьогодні до Верховної Ради, звернутися до всіх політичних сил і до суспільства і ще раз оголосити основні ключові такі критерії, чому цей ринок повинен бути відкритий. Тому що нам здається, що нас не чують, можливо, президента почули. Ну, але як бачимо, за результатами дня, мабуть, у нього не було такої можливості все ж таки звернутися до Верховної Ради з трибуни Верховної Ради, і, можливо, він це зробить тоді, коли ми будемо голосувати за закон в цілому. Це перший момент. Другий момент щодо суспільства, щодо підтримки. Сьогодні під стінами дуже багато людей, ми бачимо вимоги, ми все розуміємо. Щодо закону про народовладдя. Якщо проаналізувати порядок денний на цей тиждень, то ви побачили б цей закон у порядку денному. Але, на жаль, з вівторка відбувалося затягування дуже багатьох політичних процесів. І, зокрема, щодо цього закону також були суперечності. І у вівторок ми для того, щоб приймати інші закони, ми відклали закони, які пов'язані зі зміною конституційних норм. І серед них був закон щодо народовладдя, оскільки це конституційна норма, хто є суб'єктами законодавчої ініціативи. Наразі це Кабмін, президент України і депутати народні. Нам потрібно було додати четвертого суб'єкта, відповідно змінити конституційну статтю. Але цей закон був відкладений. І я вважаю, що це не наша провина, це провина інших політичних сил. Думаю, що це зроблено спеціально, тому ми зайшли в закон про землю без зміни конституції, без прийняття цього закону. Але я думаю, що він буде прийнятий просто трошки пізніше і в цілому. Я також хочу сказати, що за регламентом, якщо ми зайшли в зміни, точніше в розгляд поправок до законопроекту, ми зараз не можемо приймати інших рішень. Тобто, якщо так проаналізувати серйозно, то реально, поки ми не ухвалимо цей закон, поки ми не пройдемо через ці правки, ми не можемо, наприклад, робити урядові зміни, яких, мабуть, всі чекають, або інші законодавчі ініціативи приймати. І я думаю, що на цьому моменті будуть спекулювати знов-таки наші опоненти, і, можливо, це в якійсь мірі може скоротити кількість днів на ухвалення цього закону. Я бачу, в нашій студії є люди, які хочуть задати питання і поспілкуватися, але мусимо телевізійно йти на рекламу. Тому все-таки Олену Машинець відпускаємо. Дякуємо вам, пані Олено, за це вимкнення з Верховної Ради. Ми на коротку паузу. В рекламі працює Марічка Шиманська для соцмереж, а далі продовжимо цю тему також. Дякуємо за вашу активність у соцмережах. Є запитання до нашого гостя. І, пане Юрій, якраз до вас запитання. Галина Грецьків запитує, як пан Юрій Яценко оцінює те, що відкриття ринку землі таке відбулося? Ну, ми зараз решту передачі будемо про це більш предметно говорити, але основне, що ринок землі – це є і великий ресурс, і велика загроза. І основна загроза в тому, що найбільші геополітичні світові гравці зараз полюють на землю через те, що земля є питанням національної безпеки і глобального геополітичного впливу. Дякуємо вам. Ми нагадаємо, що ви маєте можливість ставити прямі запитання до наших гостей в ефірі, коментувати наш ефір та ділитися враженнями та емоціями, а також поширити його на свої сторінки. Дякуємо. Найбільший майданчик заходу України, і говоримо про ринок землі, який сьогодні розглядали у парламенті. Зараз народні депутати розійшлися вже зі стін парламенту. Давайте подивимося цей законопроект, як він виглядає в розрізі того, що було до другого читання, і що вносять, які основні правки є, і як він буде виглядати вже, коли будуть голосувати у другому читанні. Хто може купувати землю? Отож, в першому читанні було, що це українські фізособи, компанії, територіальні громади та держава. В другому читанні пропонують українські фізособи, українські компанії, територіальні громади, держава, банки. Я читаю те, що вже є у другому читанні. Обсяг земель, який можна продавати
концентрації земель 10 тисяч гектарів. Допуск іноземців не передбачено до проведення референдуму, отже вже в другому читанні. Мінімальна ціна, нормативна грошова оцінка до 2030 року буде встановлена. Форма розрахунку за землю – безготівкова форма. Заборона на продаж землі поблизу кордону. Іноземцям заборонено купувати землю, що розташована ближче 50 кілометрів від державного кордону України, незважаючи на результати референдуму. Це ті зміни, які пропонують народні депутати і зараз ще будуть розглядати впродовж кількох пленарних засідань. Вже запитання до пані Галини Грищук, вам як до фахівця, власне, цього питання. На вашу думку, який закон, якщо взагалі він потрібен, так, про ринок землі для України? Тобто спочатку, чи потрібен, а далі, якщо потрібен, то який? Всім доброго вечора. Та, звичайно, закон про ринок земель, але цей закон на даний момент звучить закон про обіг земель сільськогосподарського призначення, який розглядається в Верховній Раді на даний момент в другому читанні. Крім цього закону, розглядається ще ряд інших нормативно-правових актів, супутніх з цим законом. Це закон інший, 2194, який також доповнює земельні питання першого закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Ми маємо зрозуміти, що на сьогодні існує ринок земель, але існує ринок земель сільськогосподарського призначення, тих, які є для ведення особистих селянських господарств. Ті землі, які є пайового фонду, які були роздані людям замін їхніх сертифікатів в соціальній сфері населення, тим, які працювали в колгоспах, радгоспах, безпосередньо це якраз на них накладений є мораторій. І мова йде про те, що на сьогодні люди здають тільки в оренду ці землі і безпосередньо їх передають в спадщину. Є потреба зробити, відкрити цей продаж земель для того, щоб люди могли реалізувати своє право. Але як убезпечити цей ринок? Ну, ми розуміємо, що в чому ризики, так? Тобто приходять іноземні інвестори, скуповують цю землю, і вона вже начебто і не зовсім українська. Звичайно, якраз в цьому і ризики передбачаються, тому що така площа земель концентрації в одні руки, як 10 тисяч гектарів, хоча зменшили, як ми бачимо, з 200 до 10, суттєво, але така площа є дуже велика для концентрації в одних руках. Я показую зарубіжний досвід, це є 300-500 гектарів, і ми в одні руки, і ми з Львівщини подавали безпосередньо таку пропозицію Верховну Раду, щоб зменшити площу концентрацію в одні руки 300-500 гектарів. Тому що великі площі земель концентрації в одних руках, вони є загрозою для монополізації, для латифундистів і для самого населення безпосередньо в тому чи іншому регіоні. Якщо розглядати безпосередньо те, що прописано в законопроекті, немає на даний момент обліку земель. Хочуть зняти контроль земель. Безпосередньо контроль зараз є на обласному рівні. Його, відповідно до нового законопроекту 2194, передають на місця, тобто на районі, на ОТГ. То якщо десь узагальнюючи, перепрошую вас так пришвидшую, у нас є ще один скайп-включення важливе, треба спочатку впорядкувати, правильно я розумію? Однозначно, потрібно впорядкувати нормативну правову базу, наповнити кадастр, він на сьогодні до кінця є не наповнений, безпосередньо немає введених, особливо фермерських господарств, які мають старі акти довічного користування, немає жовтих, оранжевих актів, які не мають кадастрових номерів. Ці ділянки в багатьох випадках є проінвентаризовані і навіть виставлені на аукціон. Це є проблема. Тому спочатку потрібно впорядкувати, все законодавство між собою має бути узгоджено. Це податкове законодавство, це судова гілка влади, це екологія, тому що ми маємо розглядати землю як родючий шар ґрунту. І знову ж таки, чим чинним законодавством цей родючий шар ґрунту, який на даний момент має бути спеціальний дозвіл на його зняття і перенесення, скасовується. Маємо зараз на скайп-зв'язку Микиту Потураєва, ще одного депутата від «Слуги народу». Вже зараз з паном Микитою, я думаю, будемо спілкуватися разом з усією студією, можемо задавати питання один одному. Пане Микито, доброго вечора. Вітаємо вас у студії, віртуально вітаємо вас у студії проєкту «Говорить Великий Львів». І перше запитання, отже, яка ситуація вашій партії, скільки зараз станом на сьогодні депутатів готові голосувати за закон про відкриття земельного ринку, чи є більшість, чи ще не вистачає? Я думаю, що нам вистачить голосів в Раді. У нас є люди, які вагаються, їх не так багато.
Я не доробив би зараз передчасні прогнози, оскільки ми йдемо за регламентом, ми заслуховуємо всі поправки. Голова комітету, мій колега Микола Сольський, дає по всім поправкам, які тільки не повторюють одна одну відповіді. Так що будемо дивитись вже за результатами. І це займе, як я вже сказав, щонайменше один пленарний тиждень, а можливо навіть і два. Так що ще у нас довгий шлях попереду. В нашій студії були якісь думки ще, коли була ваша представниця, ваша однопартійниця. Ігор Тальшевський, будь ласка. Добрий вечір. Насправді багато людей цікавить питання, думаю, і мене, чому спочатку не провести референдум, так? Не почути думку людей, щоб вони висловили. І, відповідно, Верховна Рада могла би на щось опиратися, так? Оскільки прекрасно розуміємо, що, перед все, народ повинен розпоряджатися цією землею, українською землею, так? І тоді не було б того, тих протистоянь, які є зараз. І у Львові є, і під Верховною Радою. Тоді все було б простіше. Чому не провели спочатку референдум? Я розумію, що зараз на сьогоднішній день немає закону про всеукраїнський референдум, він скасований Конституційним судом. Звичайно ж, треба прийняти новий закон про всеукраїнський референдум, а потім після того вже розглядати такі закони, до прикладу, як про ринок землі. По суті, це запитання, пане Микита, чому нема референдуму перед цим всім? Я просто чекаю закінчення аплодисментів. Дивіться, я вважаю, що референдум, взагалі питання про референдум, є питання, які поставили вороги реформи. Він є абсолютно політичною маніпуляцією, тому що у нас є 6 мільйонів 700 тисяч людей, які важко працювали, або їх нащадків, які важко працювали у радянських колгоспах і радгоспах, які володіють землею. Їм було надано право приватної власності без референдуму. Крапка. Це було зроблено у 1996 році. Земля була розпайована протягом 96-98 року. Референдум – це значить референдум про те, щоб пограбувати тих людей. Тобто забрати у них право власності. Такого взагалі, крім комуністичних диктатур, цивілізований світ не знав. І я сподіваюся, що ми не будемо повторювати знову радянських таких, знаєте, антилюдських витівок. Пан Мельничук. За людей, у яких є власність, надана їм державою, вирішувати, чи мають вони її володіти, чи не мають. Я перепрошую, я, напевно, щось не до кінця розумію, від коли це референдуми загальнодержавні стали атрибутом комуністичної тоталітарної системи. Мені якось здається навпаки. Тотальна влада однієї партії є ознакою тоталітарної країни. Я допоможу відповісти на питання, яке представник «Слуги народу» пробує завуалювати. Чому не проводять референдум? Тому що абсолютно більшість тих, яких хочуть нібито захистити, прекрасно розуміють ці загрози і є категорично проти. І саме тому вони проводять референдум, тому що знають, який результат цього референдуму буде. І коли «Слуга народу» балотувались, їхні представники, коли Зеленський балотувався, вони ж не говорили нам про те, що ми зробимо величезний дерибан земель сільськогосподарського призначення, не спитаємо вас. Вони говорили навпаки. Товариство, а давайте взагалі не будемо завертати в папірці і скажемо, в чому є насправді проблема. Та кожна влада, по суті, добила сільське господарство в Україні. Український виробник, який працює в сільському господарстві, станом на зараз, не може реалізуватися в нашій країні. І от це відкриття ринку землі можете обмежувати там в одні руки 10 чи 1 гектар, не має по суті значення. Його зараз скуплять величезні агрохолдинги через те, що сільське господарство було абсолютно вбите в нашій державі, і люди не мали можливості реалізувати, бути господарями на власній землі. А додайте до цього прийнятий трудовий рабський кодекс, і ми отримуємо неопанщину. От я зараз дивлюся на що відбувається в парламенті, я вам гарантую, якби була свобода в парламенті, вони би не проголосували оцей закон. А станом на зараз ми бачимо, що є частина депутатів, які вагаються, але я думаю, що оця зелена мономашина, на жаль, але має всі ознаки перемогти. В чому питання, пане Кутураєво? Будуть величезні наслідки.
Питання, чи є у вас совість? Я так розумів, що шановний пан представляє свободу. Ну, тому правильно зрозумів. Мені не дивно чути такі думки. Тому що, ну, відомо, що праві завжди такі праві, що аж ліві. Тому мене не дивує, що, в принципі, я чую те саме, що казали би комуністи. Власне, те саме вони і казали, коли запроваджували мораторій, який запроваджувався з подачі Комуністичної партії України. Так що я тут не дивуюсь. Що стосується інших маніпуляцій про трудовий кодекс, який взагалі не прийнятий, ще не розглядався парламентом, нам не треба просто дурити людей. Добре? Що стосується дерибану, то як можна казати про дерибан, коли ми повертаємо людям просто право повної приватної власності? У них є ця земля. За соціологією, якою теж не треба маніпулювати, 70% українців, які володіють землею, не збираються її продавати. Вони просто хочуть отримувати більшу орендну платню, яка може бути встановлена лише ринком. Тому що зараз люди отримують копійки, і ви про це прекрасно знаєте. І не треба дурити знову людей. Що стосується концентрації, то 10 тисяч – це невелика концентрація з урахуванням того, що не все сільське господарство в Україні, я би сказав, ну, на такій західноукраїнській моделі, у вас дійсно більше невеликих фермерів. Що стосується Центральної України і Східної України, там не лише агрохолдинги, не треба теж дурити львів'ян. Там є такі, знаєте, великі середні господарства, як, наприклад, у моїй Дніпропетровщині, де немає великих агрохолдингів, але є потужні господарства, які, власне, так і працюють 5-10 тисяч гектар. Ми що, повинні їх зараз заборонити? Там працюють сотні людей, вони високодоходні. І не треба казати, що сільське господарство вбито. Якщо б воно було вбито, то Україна зараз не входила б в п'ятірку, а за іншими оцінками в трійку найбільших світових експортерів. І це зробили українські фермери разом з більш великими компаніями. Разом, підкреслю. Тому що там десь 50 на 50 іде обробка. На орендній землі, на низькодоходних культурах, але високоврожайні. Тому що знаєте, що у нас зараз вирощується по більшою частиною? Ріпак, соняшник, кукурудза, зернові, соя. То майте совість ви, тому що це культури, які виснажують українську землю. Якби, шановний пан, хоча б раз бачив би поле вбите соняшником, який висаджували там більше, ніж 5 років, то ви би зараз таких, ну, не, я не хочу навіть, знаєте, казати те, що я думаю насправді. Таких речей би зараз не казав. Ми тоді не будемо переходити на особистості, говоримо наші по суті. Наші студії є не лише політики, є представники наукового середовища, які також мають свої запитання до цього закону. Мар'ян Лозинський, доцент кафедри Львівського національного університету Івана Франка, ще не говорив нас сьогодні, але попередньо ми вже в цій студії також обговорювали і цю тему, зокрема. Доброго вечора, пане Микіто. Ви дуже цікавий є політик. Я уважно слідкую. У мене запитання до вас такого змісту. Законопроект у другому читанні передбачає ще одну інституцію, яка має право на купівлю землі – це банки. Скажіть, будь ласка, хто є ініціатором і як це зрозуміти з точки зору вашого бачення? І репліка. Ви згадали про 1996 рік. Ну, це, розумієте, коли вам дарують автомобіль і скажуть, говорять про те, що пального не буде 10 років в тій державі, де ви маєте користуватися автомобілем. Дякую. Давайте я почну з кінця. Я би не хотів зараз вдаватися до маніпуляцій і проводити паралелі з квартирами, які всі ми отримали від держави. Всі ми, або наші батьки, або наші там діди. Значить, це, ну, неправильна паралель, і я був би просто маніпулятором, якби я зараз вживав той приклад. Що стосується банків. Ну, якщо ви уважно читали закон, то ви знаєте прекрасно, що банки не мають права на купівлю землі. Банки можуть лише приймати її у заставу. Лише приймати її у заставу. І як же ми можемо взагалі говорити про розвиток українського сільського господарства, якщо наші фермери і компанії не зможуть брати кредити, виставляючи в якості застави землі. Звичайно, ризик того,
що людина, значить, у заставу землю віддала банку і потім не розрахувалася, і земля перейшла до банку, він насправді невеликий, тому що українські сільгоспвиробники, вони дуже вправні і ефективні. Але навіть в такому випадку, прикрому, банк не може володіти цією землею. Він протягом 2 років має виставити її на продаж через Прозоро. А якщо не виставить, то вона буде конфіскована, а банк отримує величезні штрафи. Ось що написано в законі. Що ж, будемо дякувати. З нами на зв'язку був Микита Потураєв, депутат від «Слуги народу». Пане Любомир, ну якщо ви маєте ще репліку, бо до вас зверталися, я думаю, що ми питання, для чого ви Зеленського назвали маніпулятором? Тому що ви сказали, що не хочете вдаватися в порівняння до квартир, які не могли приватизувати, а потім змогли приватизувати люди. Але ж саме ця теза була тезою президента і очільника вашої партії, пана Зеленського. Для чого ви його назвали маніпулятором? Але коротко, пане Микита. Я вам бажаю щастя. І дивіться, я вам бажаю все ж таки користуватися більш коректною риторикою. Тому що вашій партії от такі штуки, які ви зараз відколювали, не допоможуть збільшити рейтинг. Це моя вам порада як політолога, досвідченого і успішного. Вже радили там одним в Трускавці, щось не помогло. Тому дякую, обійдемося без ваших порад. Дякую, Микита Потураєв, народний депутат України від «Слуги народу», був з нами скайп-зв'язком на нашій студії. Це ж не вдалося нам не переходити на особистості, але мені здається, багато почули її як позиції «Слуги народу». Я от пані Галину Грищу хотів запитати. Ви після того, що почули спочатку пані Олену Мушинець, зараз пану Микиту Потураєву, ваша думка про те, що відбувається з голосуваннями і з тим ринком землі, який нам швидше за все депутати «Слуг народу» таки відкриють? У мене питання. Для чого ми хочемо запровадити цей ринок землі? Якщо ми хочемо наповнити бюджет, то ми його наповнимо тільки одноразово, коли люди продадуть землю. І невідомо, кому продадуть, кому буде належати ця земля. Для чого дозволяють юридичним особам продаж землі? Є акціонерні підприємства, товариства, які ми не прослідкуємо кінцевого бенефіціара. Хто буде контролювати кількість земель в одні руки? Я почула від Микити Потраєва збільшення орендної плати для людей. Тобто вони розуміють, що орендна плата також зросте, і люди зможуть більше заробляти. Так, але питання стоїть так? Щодо перерахунку нормативно-грошової оцінки. Але основою нормативно-грошової оцінки є бал ґрунтів, який на сьогоднішній день не оновлений, який зроблений ще в 60-х роках. Це потрібно оновити, потрібно провести перерахунок нормативно-грошової оцінки, довести її до існуючого стану, та збільшиться оренда, відповідно збільшиться і продаж вартості земельної ділянки. Але від оренди ми будемо отримувати наповнення бюджету щорічно. І ті люди, які мають зараз у власності, їм буде достатньо щорічно отримати це наповнення. Так як ми проводили певні дослідження, тільки 10-20% хоче продати людей свої земельні ділянки. Відповідно, їм можна запровадити ринок земель, можна дозволити, але не з такою концентрацією, не з юридичними особами. Тобто ринок є потрібен. І не таким поспіхом, як це зараз відбувається, тому що потрібно впорядкувати, як ми вже говорили, всі нормативно-правові акти для того, щоб вони між собою взаємодіяли. І відповідно, таким чином, знову ж таки, ще одне, стоїть також в другому читанні, що держава має право викупляти земельні ділянки. Чому немає запроваджено до сьогодні механізму викупу цих земельних ділянок держави? Держава, в першу чергу, в цьому має бути зацікавлена. Має бути механізм, мають бути кошти. І ті люди, які першочергово хочуть продати свої земельні ділянки, мають бути збережені в громаді. Державний для того, щоб громада в подальшому передавала тим великим організаціям, великим агрохолдерам в оренду. І знову ж таки, щоб кошти зосереджувалися в громаді. І щоб був постійний обмін. Це якраз законопроект, який пропонує «Свобода» на противагу оцій земельній реформі. Я вам дуже дякую за позицію. Пан Яценко в нашій студії сьогодні ще не говорив. Я розумію, що тут є представник, науковець, який займається земельними питаннями. До вас ваша позиція з цього приводу. І як взагалі вам ця вся ситуація, яка відбувається в Раді навколо земельного питання, оці скандали, як воно приймається? Чи належно приймати таке важливе і історичне рішення для нашої держави от в такому, вибачте на слові, іноді балагані, який зараз є в Верховній Раді? Пан, доброго вечора. Пан Мар'ян був проректором і є проректором, коли я навчався
в університеті Франка на юридичному факультеті ми вивчали предмет «Земельне право». Зараз я так само навчаюся на публічне управління і адміністрування в УКУ. І чесно вам скажу, я дивлюся телеефіри, і я не розумію нічого. Тому що відбувається дуже багато політичних маніпуляцій і наче логічних аргументацій, які заплутують людей. І я для себе, готуючись до ефіру, довго не знав відповіді. Але я вирішив купнути глибше, і я почав читати звіти статусних міжнародних організацій, звіти ООН, статті Guardian, і я натрапив на дуже таку зрозумілу для мене інформацію, якою хочу поділитися з глядачами. Станом на 2018 рік індекс голоду в світі, тобто є такий Global Hunger Index, за даними ООН, почав зростати. Тобто світовий голод почав суттєво збільшуватися. І більше 800 мільйонів людей в світі страждає від голоду. Близько 50 з них, 50 мільйонів – це діти. І 2 мільярди людей в світі страждають від продовольчої кризи. І уряди на стратегічному рівні, уряди розвинутих країн, розуміють, що в майбутньому голод буде збільшуватися, а земля і питна вода – це є ресурс, який більше створюватися не буде. І вони шалені інвестиції вкладають в купівлю земель в країнах третього світу. І знову дані. З 2001 по 2011 рік в країнах третього світу, в 56 країнах третього світу були проведені просто колосальні транзакції з викупу земель сільськогосподарського призначення, що призвело до зникнення внутрішніх фермерських господарств, голоду в цих країнах і виселення населення, тому що населення просто не мало за рахунок чого жити. Це є дані, я вам зараз скажу. Їх можна, до речі, в таблицях показати. Це є дані Oxfam. Це є статусна міжнародна організація Oxfam International. І глобальні інвестиційні спекулянти і уряди, які шалені ресурси вкладають в закупівлю таких земель, вони, знаєте, на кого полюють? На держави, в яких є найбільш корумповані або некомпетентні уряди. Оскільки я не є політиком, я не буду говорити, чи в нас корумпована держава, чи некомпетентна. Хай кожен виборець сам собі думає. І в залежності від того, ми або виграємо в цій грі, або програємо. Так, земля – це є шалений ресурс, і ми ним можемо скористатися, але лише за умови, якщо ми встановимо систему, таку оптимальну систему землеволодіння і землекористування. І саме це нам треба проконтролювати. Але чи може народ це проконтролювати? Це дуже-дуже велике питання. І вирішення, як на мою думку, можливо лише не в продажі землі на даний момент, а хоча б в продажі права на землю. Тобто встановлюється правила користування землею. І якщо земля виснажується, якщо ми восени побачимо, що поля просто жовті від ріпака, якщо земля виснажується, то відповідно вона стає нересурсною. В країнах таких, як США, є відповідні перевіряючі служби, яким ти не заплатиш, і яких агрохолдинги бояться набагато більше, ніж податкову, яка може позбавити права користування землею. На жаль, ми не в США. Дивіться, так, щоб підсумувати цю ситуацію, наскільки ми розуміємо, якось вплинути глобально вже на прийняття цього закону навряд чи вдасться. Тобто те, що зараз відбувається в парламенті, це лише питання часу, як довго вони будуть розглядати ці правки. А далі голоси в команди Зеленського будуть. Тобто закон прийнятий буде. Правильно я розумію? Володимир Гірняк. Ви знаєте, я вдячний, що ви підняли цю тему, вона зараз дуже актуальна. От я отак сидів, думав, от що мене найбільше турбує в цій владі? Насправді, напевно, найбільше мене турбує професійність. Оце найбільше мене турбує. І ми вже проговорювали це питання, яке зараз розглядає парламент, а це питання відкриття ринку землі, воно, напевно, з 1991 року, напевно, є найбільш глобальне. Тому що це найбільший ресурс, який зараз ми маємо. Треба обговорювати це питання? Очевидно, треба. І коли ми минулий раз його, вас в студії, між іншим, обговорювали, де були фахівці, де були експерти,
Ми говорили про що? Владу. Та проведіть круглі столи. Не тільки в Києві, в регіонах. Запросіть фахівців, запросіть науковців, запросіть політиків, запросіть громадськість. Зрозумійте, чому 70% людей на сьогоднішній момент є проти ринку землі. Це перша річ. Тобто залучити масове громадське обговорення. Друга річ. Стосовно цих норм. От говорять народні депутати від «Слуг народу» про те, що 10 тисяч гектарів в одні руки – це нормально. А в першому читанні взагалі було 200 тисяч. А звідки ви взяли, що це нормально? Чому в сусідніх європейських країнах, хай науковці скажуть, 300-500 гектарів в одні руки? Правильно я говорю? В сусідній Польщі 300 чи 500, якщо я не помиляюсь, правильно? 300 в Польщі. Прошу. А тут 10 тисяч. Чому можуть купляти землі юридичні особи? Юридичні особи – це взагалі, відповідно, обмежень не буде жодних. Хто проконтролює, які є засновники в юридичних особах? Чи можуть купляти іноземці, банки і багато-багато інших речей? Безумовно, я вважаю, що прийняття цього законопроекту, можливо, воно буде справді прийнято. Ну, ви бачите, що на даний момент процес запущений. Ну, я не думаю, що він буде зупинений, скажімо так. Це воно може привести, ну, як на мене, я, ви знаєте, коли завжди говорив, я дуже є антипопуліст, скажімо так. І справді в цій сфері теж треба дещо змінювати. І деякі аргументи є. Але я не розумію, чому це робиться в такому швидкому режимі. Тим більше, коли ми говорили про те, і це була заява вищих посадових осіб в державі, про те, що оцей турборежим пора вже припинити. Його пора призупинити. Куди ми так поспішаємо? Тому я, скажімо, хвилююсь стосовно того, коли цей законопроект буде прийнятий. Чи вони внесуть хоча б оці правки там, з 10 тисяч там, до 300, до 500 гектарів по юридичних особах, я, наприклад, маю глибокі сумніви. Так, це ще не факт. Можливо, цей турборежим у такому форматі, яким він був в перші дні Ради, ну він вже десь і не працює. Пан Єлейко, ви мали, підносили руку. Потураю ще дивиться наш ефір, бо в мене було питання до нього. В першому його виступі я готовий був його підтримати, а в другій його тезах перепалці з Любомиром Мельничуком, а почалися маніпуляції. Значить, перше, щодо розпорядження паїв, які люди отримали в 96-му році. Чи треба дозволити продавати? Так однозначно треба. Тому що в дійсності люди не можуть ними повноцінно користуватися. Є прихований ринок, чорний ринок продажі тих землі. Через там позики на 200 років, на 100 років і так далі. Відповідно, люди повинні мати це як товар, повинні фермери отримувати можливість брати під заставу, брати кредити. Друге питання. Чи повинні ми відразу відкривати продаж державних земель? А тут є питання. Для чого вони це просувають? А кажуть, 10 тисяч – це не є так багато. А давайте в тому залі, скільки ми можемо купити? Гектар може хтось купити? Підніміть руку. Хто може купити? Я, наприклад, гектар можу купити. А бачиш, що навіть гектара тут не можуть купити. А питання виставиться лот на тих 10 тисяч чи на 5 тисяч гектарів. Хто їх купить? Ну, питання, хто їх купить? Купить той, хто вже готовий під цей закон, під нього пишеться. Він купить цю землю за досить дешеву ціну. І, звичайно, що він її не буде використовувати раціонально, бо наступним кроком буде відкриття ринку землі для іноземців, і буде перепродаж, буде спекуляція. І про це, що він згадує, каже, та не будемо маніпулювати квартирами 90-ті роки, а давайте не будемо маніпулювати, а згадаємо, що окрім квартир дозволили розпродати заводи, підприємства. Дали нам майнові сертифікати. А хто з нас є співвласником якогось заводу? Є тут співвласники фабрики, заводу? Підніміть руки. Немає. Тому що цей завод коштував досить дешево на той час. 10 тисяч доларів треба було, щоб скупити майнові сертифікати і купити завод «Кінескоп». І достатньо було вирізати просто металобрухт, його здати, і це вже повернув ті гроші. А далі залишилися ті будівлі, які пізніше продавалися. І те саме хочуть зараз робити з нами. Пан Микита Потураєв каже, так є 6 мільйонів власників паїв. Чому ми їх обмежуємо? Їм треба дозволити продати свою землю? Так, потрібно дозволити. І хто хоче продати їх, якщо не зможе, певний момент, десь, якщо кажуть, буде недобросовісна конкуренція, чи хтось його буде затискати в тій чи іншій межі, держава має право викупити, він має звернутися до держави, і держава викупить. Має для цього, я з вами цілком погоджуюся, зробити певні умови. А наступним же кроком має підготовка бути ринку землі, державних земель, усіх. Я, наприклад, не проти, щоб купляли іноземці. Але обмеження, добре, 500
300 гектарів, не більше, до побачення. І тут не буде загрози. А то вони маніпулюють нас лякалками, що тут скупимо, ми іноземцям не дозволяємо. І ми собі по 10 тисяч гектарів купимо за копієчки. Пізніше тим іноземцям за 5 років ті землі і зайдуть. Тільки за яку ціну? Маємо нині віртуальну дискусію. І естафету «Слуг народу» перебирає Василь Мокан. Доброго вечора вам, народний депутат від цієї партії. Є з нами на скайп-зв'язку. Чи чуєте нас? Чую. Отже, дискусія в нашій студії триває. Є зрозумілі аргументи наших гостей студії. Зокрема, говорили про те, що недостатньою була дискусія і обговорення стосовно цього питання. Можливо, треба було більше приділити увагу обговоренню в експертних колах. А чому цього не було зроблено? Чому для вашої партії було настільки важливо так швидко приймати цей законопроект? І ще одне уточнення. От, власне, в нашій студії, чому саме 10 тисяч гектарів в одні руки, а не 300 чи там 400, 200, як в сусідніх країнах? Доброго вечора. Я частково чув вашу дискусію і хочу сказати, що з приводу обговорення. Кілька місяців громадське обговорення триває. Топ-тема і на засобах масової інформації, і в експертному середовищі, і були проведені парламентські слухання. І по всіх областях, я, до речі, був одним з учасником цих спільних зустрічей із аграріями, із селекторних нарад. Тобто досить і досить широка дискусія по цьому відбувалася. Питання того, що в результаті цієї дискусії буде проголосовано в Верховній Раді. Стосовно так званого турборежиму, не погоджуюся з вами, тому що я вважаю, що досягненням сьогоднішнього пленарного дня є те, що ми пішли... Що ви не сиділи до ночі. ...регламенту. Та до ночі це інше питання, це більш технічне питання. Ми були готові сидіти, хоча в цьому великої необхідності немає. А головне те, що ми пішли по регламенту, по повній процедурі. Тому що такі фундаментальні рішення потрібно ухвалювати по повній процедурі. І в тому числі для того, щоб і конкретно по поправках йти, і конкретно не давати підстав у майбутньому оскаржувати це голосування у зв'язку з порушенням регламенту. Тому я вважаю, це було правильно. Ще одне досягнення сьогодні, що, слава Богу, не повелася жодна з сторін на провокації, і ні в залі, ні поза залом, на дворі не було серйозних протистоянь. Фізичних, я маю на увазі, що, не, слава Богу, обійшлося без цього. Тепер, по суті... Але були образи з боку, були, в тому числі, «Слуг народу», були, і блокування інших нашого... депутатів вашими депутатами спортивної статури. Це також всі бачили. Не можна це приховати. Були образи і перекидання репліками з різних сторін. Ви просто всього на камеру не бачите, і в тому числі з боку опозиційних фракцій. Все було, але, слава Богу, це не перейшло у щось більш серйозне. Маємо питання до вас з нашої студії, пан Гірняк. Якщо дозволите, з приводу 10 тисяч концентрацій. Так, давайте. Справа в тому, що я вважаю, що я за обіг сільськогосподарських земель, за ринок землі, за прозорий, тому що він сьогодні існує і він знаходиться в тіні. Це неприпустима ситуація. Але і голосував у першому читанні за авансово, тому що я розраховую, що будуть внесені зміни, в тому числі і стосовно концентрації в одних руках. Компроміс на сьогоднішній день серед нашої фракції – це 10 тисяч в одні руки фіз і юр особам, але усі поправки, які будуть стосуватися зменшення цього максимуму, я особисто як народний депутат підтримую і буду підтримувати, тому що, ну, все-таки мені здається, що 10 тисяч – це краще, ніж 200, але це недостатньо. Тобто, як мінімум, ми будемо деякі, в тому числі представників фракції «Слуга народу», наполягати, щоб вона була зменшена ще більше. Але хочу сказати, я чув репліку стосовно продажу і іноземців. Іноземці виключаються. В перехідних положеннях буде написано, що це буде вимагати референдуму. І виключно по результатах всеукраїнського референдуму буде прийматися рішення народом стосовно іноземців. А стосовно продажу, я вам скажу, була репліка, що виставлять лот 10 тисяч. Не виставлять, тому що насправді паралельно ще є у Раді інші проекти законів. І в тому числі стосовно необхідності електронних торгів по гектарах. І там є обмеження 20 гектарів.
Це робиться для того, щоб малі фермерські господарства мали можливість конкурувати з тими, у кого є більш серйозні фінансові ресурси, щоб обмежити ці лоти невеликими паями. І друге, це те, що у вже нинішньому році передбачено дві програми пільгового кредитування малих фермерських господарств на загальну суму 4-3 мільярда гривень, і в наступних роках ця сума планується, що буде збільшувати. Це по суті того, що ви запитували. Пан Гірняк має запитання, а потім Телішевський. Я одну репліку маю, пане народний депутат, і одне запитання. З точки зору громадських слухань, ну я вам скажу, можна проводити громадські слухання формально, а можна проводити їх реально. Ну, я не бачив реальних громадських слухань, скажімо, на території Львівської області. Я мав можливість спілкуватися з асоціацією фермерів, мав можливість спілкуватися з тими людьми, яких цікавить та тема. І, як на мене, ще не пізно розпочати цей процес. Тому що процес реалістичних громадських слухань, він запущений по цьому питанню не був. Це така репліка. А друга річ, от мені сподобалось те, що ви сказали стосовно того, щоб вони роки продавати не 10 тисяч гектарів, а значно менше. Значно менше це стільки. Я от почув аргументи Тараса Ялейка. Якщо ви слухали нашу дискусію, важко їм заперечити. Важко заперечити тим аргументам, що в Польщі максимальний розмір всього-навсього 300 гектарів, а не 10 тисяч. Так проговоріть це питання на фракції, тому що фактично від цього зараз дуже і дуже багато залежить. Ну ніхто не купить одночасно там 10 тисяч гектарів землі. Українці на даний момент не є багатші, ніж поляки, це 100%. Чому в Польщі було 300 гектарів, чому в нас 10 тисяч? Звідки практично? Прийдеться ще раз частково повторити про те, що я казав. По-перше, в Польщі максимально не 300, а 500 гектарів. Але це не означає, що всі мають по 500. Ну, 500 гектарів, добре. Ну, не 10 тисяч. Дозвольте. Дехто має 100, дехто 50. Хто як вважає за потрібне вести фермерське господарство. Для тих бажаючих, хто хоче сконцентрувати більшу кількість, хоча за нашою аналітикою навіть 1000 гектарів – це достатньо масштабне фермерське господарство, яке дозволяє працювати і обробляти землю і заробляти на цьому кошти. Але для тих, хто має бажання більше, ще раз повторюю, є програми пільгового кредитування. Тобто 4 мільярди – це під 5-10%, там є варіативність. І певна сума 270 мільйонів – це гарантування держави кредитів банківських установок для малих фермерських господарств. Я не кажу, що це 100% здатне забезпечити запити і потреби малих фермерських господарств, але такі програми є і вони планують збільшуватись фінансування у наступних роках. Стосовно того, що великі компанії чи фінансово спроможні можуть купити. Я чув вашу дискусію. У мене особисто також є застереження стосовно норми щодо банківських та кредитних установ. Коли ми дійдемо по суті до цих правок, я дуже уважно буду їх вивчати, тому що ну і відповідно голосувати, тому що, як на мене, це досить така важлива позиція, якої не було у першому читанні. Давайте дамо коротку репліку ще пану Телішевському, відповідь пана Мокана, і вертаємо до нашої студії, тому що вже також реклама зовсім скоро. Пане, добрий вечір. Справді, на студії дуже багато було запитань, обговорювали, загалом в суспільстві. Навіщо партії «Слуга народу» зараз приймати закон про ринок землі? Навіщо це Зеленському, якщо піднімається таке збурення, скажімо так, і опускає так званий рейтинг, як і партії, так і президента? Ну, на мою особисту думку, це робиться для того, що є тиск зовнішніх партнерів, так, це МВФ, інших, які вимагають прийняти цей закон. Оскільки розумію, що так все швидко відбувається, треба терміново прийняти, оскільки ми розуміємо, не так є добре з бюджетом на 2020 рік, що є якісь зірки, потрібно і кредити мати, інші, треба підтримку Європейського Союзу, так? Спростуйте це або підтвердіть, чи справді є тиск міжнародних партнерів. Але коротко. За питання, я прошу дати мені буквально там хвилину-півтори, щоб я сказав повністю думку, не перебувати. Дивіться, з приводу того, що ми спішимо, я не погоджуюся, що ми спішимо, тому що насправді ми з цим пунктом в програмі йшли на вибори, і «Слуга народу» говорила, що вона буде відкривати ринок землі. Зараз реалізовується ця обіцянка, і це було підтримано 2/3 громадян України. З приводу зовнішніх партнерів, я з вами говорю відкрито, чесно, однією з умов є голосування за цей законопроект, але не тиск. Тому що, я вам скажу чесно, для МВФ набагато зараз важливіше
вирішити питання судових позовів навколо Приватбанку, аніж, наприклад, законопроект про ринок землі. І це абсолютно не робиться через тиск чи в інтересах зовнішніх партнерів. Це робиться в інтересах того, що цей ринок сільськогосподарських земель зараз існує. Але це є одна із умов, правильно? Одна із умов МВФу є. Одна із умов МВФу – це є прийняти закон про ринок землі. МВФ підтримує необхідність існування цього закону. І не тільки МВФ. Ми сьогодні зустрічалися на фракції з президентом. Президент казав, що з яким би лідером Європейського Союзу він не зустрічався. До речі, в тому числі з Ердоганом, не з Європейського Союзу, напередодні була зустріч. Всі задають запитання, чому весь цивілізований світ має закон про обіг сільськогосподарських земель, а Україна цього ще не зробила. Тобто, насправді, всі задаються запитання і всі вважають, що такий закон має бути, тому що, я нагадаю, Україна зараз знаходиться в ганебній компанії Венесуели, Північної Кореї, де такого законодавства не існує. Але стосовно ще ситуації, буквально 30 секунд, в самій Раді, стосовно прогнозів, як надовго це може затягнутися. Ми пішли по повній процедурі, і якщо народні депутати, які вносили правки, будуть наполягати на кожній з них, це може затягнутися і на місяць, і на два. Але парадоксальні ситуації в тому, що дві фракції, які наперед зазначили і засвідчили свою політичну позицію, я маю на увазі «Опозиційна платформа за життя» і «Батьківщина», що вони не будуть підтримувати в цілому у другому читанні цей законопроект. Саме вони внесли найбільшу кількість правок і наполягають на розгляді кожної з них. Парадоксальна ситуація. Пане Василю, дякуємо вам. Василь Мокан, народний депутат від «Слуги народу», був з нами. Зрозуміло, що закон потрібен. Питання, який це буде закон, який нас буде відрізняти від цих країн, які ринку землі ще не мають. Йдемо на коротку паузу. В рекламі працює Марічка Шиманська. Дякуємо вам за активність та те, що ставите прямі запитання до наших гостей, тож їх і адресуємо. Пані Оксана Юринець, вітаємо вас. Є запитання від гостей ефіру. Наталія Фортуна запитує. Дивимося, Італія, Сицилія. Питання. Дуже хочемо повернутися додому назавжди, але куди? В хаос? В 90-ті? Дайте, будь ласка, відповідь. Ну, дивіться, точно тут в країні дати раду собі і зробити домашнє завдання можуть тільки українці. Немає такого, що хтось тут має щось робити, а хтось буде когось кудись запрошувати. Однозначно, що велика частина українців, які сьогодні працюють за межами України, це є інвестори, бо вони сюди привозять ту готівку, за яку в нас розвиваються окремі галузі, як і будівельна, наприклад, у Львові, чи інші галузі по Україні. Але я вам скажу відверто, що дуже важливо, щоб люди, які будуть повертатися, розуміли, і вони хочуть мати зрозумілих правил гри, вони хочуть мати захищеність, скажімо, навіть тих інвестицій, які вони могли вкладати. Людина, яка пропрацювала певний період часу і змогла відкласти 10 тисяч євро, вона, маючи гарантовані банки, може повернутися сюди і мати вже собі забезпечену пенсію. Тому, звичайно, що вона хоче мати певні гарантії. Однозначно, завдання сьогодні влади – зробити все, аби ці умови були створені. Дякуємо. Ми повертаємося на великі екрани в прямий ефір проекту «Говорить Великий Львів». Отже, ми продовжуємо це ток-шоу «Говорить Великий Львів», ток-шоу із найбільш україномовного міста світу. Говоримо про ринок землі. Зараз підсумовуємо, маємо ще одну важливу тему. Тарас Єлейко підносив руку. Не змогли ви задати питання Мокану, але закони телебачення, реклама мусила бути. Ну, знову задаю риторичне питання. Догонку, догоночку. Наталя. Питання коротке. Я від Василя Мокана почув, що він підтримав в першому читанні закон, але йому не подобалися певні позиції, і він надіявся, що в правках їх змінять. Йому не подобалося 200 тисяч гектарів в одні руки, і не подобається 10 тисяч. Хоча він сказав, що вони дійшли консенсусу у них фракції із певними зацікавленими особами до 10 тисяч. Але він готовий ще зменшувати. Тому в мене до нього там два питання. Можливо, він десь відпише в соціальних мережах. Перше питання. Хто ж такі ті зацікавлені особи? Бо ми дуже би хотіли знати, з ким фракція «Слуга народу»
досягає консенсусу, шукає і знайшла на 10 тисяч гектарів. Друге питання, чи він таки готовий буде відстоювати позицію на 300 гектарів чи на 500 гектарів в одні руки. Ну і третє питання, ні, третього не задаю. Добре, це буде риторичне запитання. Маємо скайп-зв'язок, з нами є підприємець. Ми говорили сьогодні багато про те, як підприємцям цей закон, і що це для них все зроблено, говорили і «Слуги народу» про це. Олександр Мирний, також народний депутат цього скликання, минулого скликання був він. Доброго вечора вам. Чи чуєте нас? Ви з нами телефоном. Алло. Доброго вечора, пане Олександр. Ваше ставлення до того, що зараз відбувається в Верховній Раді, будуть тижнями, як кажуть народні депутати, розглядати ці понад 4 тисячі правок. Ваше коротке резюме сьогоднішнього дня і який, якщо потрібен, закон про відкриття ринку земель для України потрібен? Якщо коротко, то можна зразу наш ефір закінчувати. А якщо не коротко, то давайте, якщо дасте мені хоча б третину того часу, який ви давали людям, депутатам на онлайн-зв'язку зі «Слуги народу». Ми даємо вам час. Дякую. Дякую. Тоді давайте спочатку розставимо реперні точки. Що ми хочемо відкрити? Верніше, що влада хоче відкрити? Ринок землі чи продаж землі? Ринок землі у нас вже є. Тому що ринок визначається певними речами. Перше – приватна власність, яка є на землі. І друге – право вільно розпоряджатися своєю власністю, якої немає, тому що є часткове право розпоряджатися власністю. По-перше, людина може або сама обробляти, або віддавати в оренду. Причому, кому віддавати в оренду? Людина вибирає сама. Тобто, частково її права задоволені. Далі, про що ми розмовляємо? Продаж кому? Я, наприклад, абсолютно спокійно ставлюся до того, що буде продаж землі. Але мені, як громадянину України, стоїть перед очима приклад Норвегії, приклад Об'єднаних Арабських Еміратів, які ресурси, які належать державі, читай народу, використовують з користю для держави і для народу. Що заважає державі зробити земельний банк і викуповувати землю? І якщо в ідеалі держава викупить 25 мільйонів гектарів землі, то при середній вартості оренди, яка складає на сьогодні більше 3000 гривень, держава щороку, підкреслюю, щороку, буде мати 75 мільярдів гривень надходжень. Це відновлювальний ресурс. Продайте право оренди. Ви хочете отримати одноразовий платіж? Без питань. Продайте право оренди. Люди за це заплатять. І потім щороку отримайте надходження, які можна направити цільово або на розвиток громад, або на дороги, або ще на щось. Далі. Коли нам розказують про те, що банки будуть фінансувати. Я задаю питання, а ті люди, хто в темі, розуміють сенс цього питання. А де банки візьмуть гроші? У банків грошей немає. Тобто, куди вони звернуться? Вони звернуться в НБУ. Тобто, до нас з вами за позикою. І НБУ спочатку прокредитує банки, а потім банки прокредитують приватних осіб, які скуплять землю. То чому НБУ не може прокредитувати державу, а держава не може отримати з цього зиск? Для мене це незрозуміло. І я думаю, що це має бути незрозуміло для кожного з наших громадян. Далі, що ми маємо? Знаєте, коли починаються ці маніпуляції про те, що люди отримують копійки, це абсолютно неправда, тому що я розумію завдання різних політичних сил, яким потрібно одним категорично проти виступати, тому що набивати свій рейтинг, іншим категорично за, для того, щоб зберегти свій рейтинг. Істина, вона завжди посередині. Неправда. Люди зараз копійки не отримують. І землю не виснажують. Тому що коли, наприклад, Микита Потураєв розказує про те, що соя вбиває землю, ну я розумію, що ця людина до землі не має жодного відношення. Бобова культура рекомендується для посіву, для того, щоб покращити стан землі. А ріпак, це так, між іншим, він важкорозчинні форми фосфора перетворює на легкодоступні. А фосфора якраз в українській землі катастрофічно мало. Ну це так, між іншим. Тому для того, щоб ми правильно дали відповідь, чи нам потрібен ринок землі, то давайте визначимо, чи нам потрібен продаж. Продаж? Так. Державі? Так. За справедливу ціну, тобто оцінку? Так.
Але чому ми маємо це продати в приватні руки? От я хочу почути відповідь на це питання. Для чого повинна, для чого держава в такий швидкий спосіб намагається швидко це зробити? І саме головне, знову-таки, землі державної власності. Якщо ми з вами кажемо, що всього лише 10% власників паїв готові продати землю, то сором'язливо забуваємо сказати про 10 мільйонів гектарів державної землі, а їх можуть виставити на продаж одночасно. Оце головне питання. І тоді ми з вами згадуємо історію виникнення держави Ізраїль, коли абсолютно на законних підставах, підкреслюю, на законних підставах, скупили землю у палестинців, власників землі, болота, які нікому не були потрібні, і потім на тих сотнях тисяч гектарів, навіть не мільйонах, оголосили державу Ізраїль, яка на сьогоднішній день є практично найуспішнішою в світі. Ну, ми маємо це пам'ятати. Ми маємо пам'ятати історії, і з історії ми повинні робити правильні висновки. І не робити помилок. Все дуже просто. Дякуємо за це включення. Олександр Мирний був з нами на зв'язку. Як бачимо, і тут також є багато запитань до вас. Мене Лозинський, але коротко до пана Мирного одне запитання. Ні, в мене немає запитання. Чи репліка? Я дякую. Я просто хотів би сказати декілька слів про землю. Дякую. Наша перевага як журналістів якраз є в тому, що ми можемо тут в цій студії говорити і чути різні сторони. От у нас абсолютно різні позиції звучать, і вони аргументовані. Наші глядачі можуть робити висновки. Пане Мар'яне, вам слово. Доброго вечора всім. І щире вітання тим дівчатам, жінкам, які носять гарне українське ім'я Оксана. Сьогодні я вношу. Насамперед, давайте ми будемо оперувати двома категоріями. Щодо землі, перша категорія національна, а друга категорія правова чи юридична. Про землю говориться в Господній молитві «Отче наш» є згадка про землю. Земля є оспівана, описана, пролита кров'ю нашими українцями впродовж багатьох століть. Земля, врешті-решт, є годувальницею, є джерелом нашого життя. І коли сьогодні стоїть питання чи земля повинна бути товаром, ну, ми повинні, напевне, керуватися тими категоріями, які є святі і вічні для кожного українця. Отже, я не даремно запитував пана народного депутата Микиту щодо правки у другому читанні законопроекту про банки. Знаєте, банків, ми знаємо, які банки сьогодні є в Україні. Хто є власниками цих банків? Як правило, більшість банків – це іноземний капітал. І як тільки земля перейде у власність банку, повірте мені, що ця земля буде мати, ну, я скажу так, величезний попит, і вона перейде в руки іноземців. Тепер щодо референдуму про допуск іноземців до ринку, до торгівлі землею, купівлі землі. Знаєте, ну, я впевнений в тому, що участь в референдумі будуть брати в основному це сільське населення. Тому населення, яка земля дуже дорога. І цей референдум, він буде проводитися так, як правильно сказав Володимир Гірняк, буде проводитися так, як цього забажають ініціатори проведення референдуму. Тобто це є небезпечно, як на мене, значить, оця правка друга, цей законопроект. Я рекомендував би депутатам, давайте так, прийміть у першому читанні категорично щодо того, що, значить, не проводимо ніякого референдуму, який стосується права власності, тобто право заходити в ринок іноземців, перепрошую. Бо якісь такі маніпуляції. В країнах таких, як США, є відповідні перевіряючі служби, яким ти не заплатиш, і яких агрохолдинги бояться набагато більше, ніж податкову, яка може позбавити права користування землею. На жаль, ми не в США. Дивіться, так, щоб підтримувати цю ситуацію, наскільки ми розуміємо, якось вплинути глобально вже на прийняття цього закону навряд чи вдасться. Тобто те, що зараз відбувається в парламенті, це лише питання часу, як довго вони будуть розглядати ці правки. А далі голосив команди Зеленського буде. Тобто закон прийнятий буде. Правильно я розумію? Володимир Гірняк. Ви знаєте, я вдячний, що ви підняли цю тему. Вона зараз дуже актуальна. От я отак сидів, думав, от що мене найбільше турбує в цій владі. Насправді, напевно, найбільше мене турбує професійність. Оце найбільше мене турбує. І ми вже проговорювали це питання. Питання, яке зараз розглядає парламент, а це питання відкриття ринку землі, воно, напевно, з 1991 року, напевно, є найбільш глобальне.
Тому що це найбільший ресурс, який зараз ми маємо. Треба обговорювати це питання? Очевидно, треба. І коли ми минулий раз його, вас в студії, між іншим, обговорювали, де були фахівці, де були експерти, ми говорили про що? Владу, та проведіть круглі столи. Не тільки в Києві, в регіонах. Запросіть фахівців, запросіть науковців, запросіть політиків, запросіть громадськість. Зрозумійте, чому 70% людей на сьогоднішній момент є проти ринку землі. Це перша річ. Тобто залучити масове громадське обговорення. Друга річ. Стосовно цих норм. От говорять народні депутати від «Слуг народу» про те, що 10 тисяч гектарів в одні руки – це нормально. А в першому читанні взагалі було 200 тисяч. А звідки ви взяли, що це нормально? Чому в сусідніх європейських країнах, хай науковці скажуть, 300-500 гектарів в одні руки? Правильно я говорю? В сусідній Польщі 300 чи 500, якщо я не помиляюсь, правильно? 300 в Польщі. Прошу. А тут 10 тисяч. Чому можуть купляти землі юридичні особи? Юридичні особи – це взагалі, відповідно, обмежень не буде жодних. Хто проконтролює, які є засновники в юридичних особах? Чи можуть купляти іноземці, банки і багато-багато інших речей? Безумовно, я вважаю, що прийняття цього законопроекту, можливо, воно буде справді прийнято. Ну, ви бачите, що на даний момент процес запущений. Ну, я не думаю, що він буде зупинений, скажімо так. Це воно може привести, ну, як на мене, я, ви знаєте, коли завжди говорив, я дуже є антипопуліст, скажімо так. І справді в цій сфері теж треба дещо змінювати. І деякі аргументи є. Але я не розумію, чому це робиться в такому швидкому режимі. Тим більше, коли ми говорили про те, і це була заява вищих посадових осіб в державі, про те, що оцей турборежим пора вже припинити. Його пора призупинити. Куди ми так поспішаємо? Тому я, скажімо, хвилююсь стосовно того, коли цей законопроект буде прийнятий. Чи вони внесуть хоча б оці правки там, з 10 тисяч там, до 300, до 500 гектарів по юридичних особах, я, наприклад, маю глибокі сумніви. Так, це ще не факт. Можливо, цей турборежим у такому форматі, яким він був в перші дні Ради, ну він вже десь і не працює. Пан Єлейко, ви мали, підносив руку. Потураю ще дивиться наш ефір, бо в мене було питання до нього. В першому його виступі я готовий був його підтримати, а в другій його тезах перепалці з Любомиром Мельничуком, а почалися маніпуляції. Значить, перше, щодо розпорядження паїв, які люди отримали в 96-му році. Чи треба дозволити продавати? Так однозначно треба. Тому що в дійсності люди не можуть ними повноцінно користуватися. Є прихований ринок, чорний ринок продажі тих землі. Через там позики на 200 років, на 100 років і так далі. Відповідно, люди повинні мати це як товар, повинні фермери отримувати можливість брати під заставу, брати кредити. Друге питання. Чи повинні ми відразу відкривати продаж державних земель? А тут є питання. Для чого вони це просувають? А кажуть, 10 тисяч – це не є так багато. А давайте в тому залі, скільки ми можемо купити? Гектар може хтось купити? Підніміть руку. Хто може купити? Я, наприклад, гектар можу купити. А бачиш, що навіть гектара тут не можуть купити. А питання виставиться лот на тих 10 тисяч чи на 5 тисяч гектарів. Хто їх купить? Ну, питання, хто їх купить? Купить той, хто вже готовий під цей закон, під нього пишеться. Він купить цю землю за досить дешеву ціну. І, звичайно, що він її не буде використовувати раціонально, бо наступним кроком буде відкриття ринку землі для іноземців, і буде перепродаж, буде спекуляція. І про це, що він згадує, каже, та не будемо маніпулювати квартирами 90-ті роки, а давайте не будемо маніпулювати, а згадаємо, що окрім квартир дозволили розпродати заводи, підприємства. Дали нам майнові сертифікати. А хто з нас є співвласником якогось заводу? Є тут співвласники фабрики, заводу? Підніміть руку. Які зараз вносяться в друге читання цього законопроекту, вони для мене є, скажімо так, величезною небезпекою і загрозою для України.